Гуманітарний вантаж для бійців АТО вкотре попрямував на схід з Тернополя. Подробиці у сюжеті. 30 тонн необхідної допомоги, зокрема продукти харчування, ліки, інструменти та побутові речі для бійців АТО, зібрали депутати аграрії обласної ради, тернопільські лікарі та Червоний Хрест. Сьогодні в зоні антитерористичної операції перебуває 2,5 тисячі військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади, 50 осіб зведеного загону міліції та 50 батальйону «Тернопіль». Тож тернополянам є ким опікуватися. Ми це робимо тому, що дати віру хлопцям в те, що про них на рідній батьківщині в Тернопільській області не забувають. Відповідно до указу президента, Тернопільська область закріплена за 44-ю бригадою, і ми будемо кожного разу відвідувати, незалежно від свят. Ми знаємо, що напередодні свят поїдуть волонтери, напередодні Паски ми їдемо свідомо на початку квітня, для того, щоб люди відчули цю повсякденну підтримку. Священнослужителі освятили вантаж і благословили в непросту дорогу. Нелегка їхня служба, але велика їм щира подяка і наша молитва за них, щоб поверталися додому живими. Хочемо, щоб було якомога менше сліз тут, у нас, під мирним небом, бо на їхню життєву дорогу випала нелегка місія – боронити наш всіх тут, на Україні, спокій.